На новій землі. Оповідання Івана Бондарчука з читанки для дітей українців, які живуть у Канаді і вивчають українську мову. Діти любили слухати розповіді дядька Андрія про його перші дні в Америці. Старий він уже. У парку чи в оселі зіпреться на палицю, кругом нього діти, і він починає. Мені тоді було 8 років, а тепер 88, але все це немов учора. Як бачу, мати готувала скриню в дорогу, складала одежу, поклала якесь насіннячко, зілля, а тоді мій буквар та батькову сокиру. Ще розглянулася по хаті, зняла зі стіни образ святий і довго-довго дивилася на нього. Думаю, для чого це все? Чи там буде наша школа? Питаю, а мати мені на те. Де будемо ми, там буде наша школа, хліб і церква. Пустилися ми в дорогу в незнаний світ. Мінялися люди, мова й краєвиди, а ми все їдемо та їдемо. Їдемо за сонцем, а потім сонце за нами, і так день за днем до самого моря. А море як море. Зразу воно було лагідне, привітне, а потім, немов сказилося, кидало кораблем, мов тріскою. Думалося, що вже ніколи не побачимо його берегів. Аж одного ранку виплинуло сонце з моря, озолотило свіжі береги. Люди вийшли на палубу. «Оце вам, діти, нова земля», – сказав батько. «Радійте й моліться, що врешті ступимо на сушу, почуємо ґрунт під ногами». Пересіли ми на залізницю і далі в дорогу. Назустріч нам вибігали скелі, озера і ліси. Зупинилися ми у великому місті Вінніпезі. Гарне місто. Крамниці, крамниці. А за вікнами крамниць усе, чого душа забажає. Ой, щоб залишитися нам тут, думаємо, але не для нас це місто. А мама каже, повезуть нас туди, куди ще й дороги нема. Пересідаємо на вози. Їдемо та й їдемо. «Де ж це та наша земля?» Питаємо, та ніхто нам нічого не каже. Сидить мати на скрині сумна, як осінь. І нам, малюкам, уже не весело. Один батько ще тримається, підспівує, посміхається. Два дні ми їхали, а третього під вечір скинули нас із скринею серед лісу. Посідали ми на скриню, обсіли маму, як курчата квочку, та й плачемо. Нема хати. Пішли дощі. Ночували ми під містком, поки батько викопав землянку. Накрив батько землянку лободою. «Збудуй хату з лободи, а в чужую не веди», – підспівував батько. А потім узялися ми за працю, корчували ліс, робили грядку. На цій грядці сходило нам сонце, зійшло й жито. «А тепер добре», – казав нам батько. «Тут ще буде колись місто. В кожній хаті світло й вода». Воно так і сталося. «А що далі?» – питають діти. «Буде, діти, те, чого самі захочете. Як будете працювати, то будете й мати. Само воно не прийде, – каже дядько Андрій. Не забувайте тільки, хто ви та звідки ваші батьки».